Для школярів розпочався літній відпочинок і традиційно у стінах рідної школи. Скільки коштує відпочинок у таборі та чи подобається там дітям – дивіться далі. Однією з основних форм організованого відпочинку дітей та підлітків є літні оздоровчі табори, які створюються як позашкільні заклади і функціонують у літній період – під час канікул на базі шкіл. Розпочали свою роботу табори 28 травня та прийматимуть дітей до 15 червня включно. Відвідують табори усі школярі з 1 по 10 клас. Починається їхній день у 8 годині та закінчується о 14 годині. Кожен день розписаний майже по годинам. Походи до музею, кіно, музичної школи, відпочинок на річці тощо. І піднімаємося на Крем'янець, ходимо в бібліотеки. Вчора були на дитячій площадці в місті Ізюмів, в центрі міста нашого. Їм дуже сподобалося. Сьогодні у нас конкурс малюнків за планом іде і спортивні змагання серед четвертих класів на спортивній площадці. Деякі учні в нас знову пішли на луки за планом з вихователями. Ну, дітям подобається. Два тижні активного відпочинку дітей коштує 77 гривень, тобто 5,5 гривень в день. Харчування – раз в день. На питання, де краще дітям влітку – у школі чи вдома, відповідь була одностайна. В лагері. Тут діти, ми спілкуємося. Ми ходимо на екскурсії, нам розказують дуже багато цікавого. Прогулки, ми ходимо на луки. Дуже цікаво спостерігати за природою. У лагері, тому що в мене дуже багато тут друзів. Ми граємо у різні ігри з нашими вчителями. Ми ходимо на різні екскурсії, повторюємо правила дорожнього руху. Нещодавно ходили на Крем'янець, спостерігали із самої гори, нам дуже сподобалося. Ми ходимо також на луки, спостерігаємо за природою. Мені подобається, коли ми ходимо на луки та бачимо, спостерігаємо за квіточками, як вони квітуть. Дуже цікаво.